Олексій Кайда, перше запитання буде до вас. Ви минулого тижня також опинилися в епіцентрі скандалу земельного на профільному комітеті, який засідав. Там відбулася бійка. Згодом подивимося це відео, відеокадри, зрештою, наш режисер може показати паралельно. А питання буде в тому, чому не виходить от якось мирно про це спілкуватися, і навіть ті події, які були під Верховною Радою, і в комітеті постійні якісь сутички, постійно це вливається в бійки, постійно виходить картинка не зовсім приваблива, чесно кажучи. Ще раз добрий вечір всім. Ці події, які показують, так і зараз на екранах, і під Верховною Радою, це вже, скажімо так, це вже наслідки. Наслідки діяльності теперішньої влади. Влади, яка розповідала під час президентських виборів, під час парламентських виборів про свою, скажімо так, прихильність до людей, до суспільства, розповідала про те, що по всіх серйозних питаннях буде радитися і будуть проводити референдуми, місцеві референдуми, загальноукраїнські референдуми. Але ми бачимо, що це виявилось все мильною бульбочкою. І навіть зараз, коли говорять, що нібито буде проведений референдум про те, що чи продавати землю іноземцям, чи не продавати землю іноземцям, це так само мильна бульбашка, тому що закон вони хочуть проголосувати вже. А потім, ну це буде, як у нас були вже референдуми загальноукраїнські, коли результати виборів не імплементувалися в наше законодавство. Ні в Конституцію, ні в закони. Просто вони, це була бульбашка. І відповідно, це вже накопичилося. І суспільство вимагає від влади не багато, не мало, просто виконання своїх обіцянок. І на превеликий жаль, але оці події під Верховною Радою, вони мені, ну, до боляче нагадали 19 лютого 2014 року, іменно там же ж, на Грушевського. Іменно там, біля Маріїнського парку. Іменно там поліція, тоді міліція, біркутня розганяла людей. Тут так само. Що значить питання, не було якихось дозволів? Там були тисячі людей, десятки тисяч людей. Де було місце, там і ставили ті намети. То, коли розказували, що при Януковичу не можна ставити намети, і зараз не можна ставити намети, а коли нам, звичайним людям, висловлювати свою позицію. І відповідно, всі події, це є вже наслідок. Наслідок діянь теперішньої влади, коли вони ламають через коліно, ламають суспільство через коліно. Понад 70% людей не хочуть ринок. Вони зараз забалакують тему, а давайте не 200 тисяч гектарів в одні руки, а давайте 10 тисяч гектарів. Не в тому суть. Суспільство проти ринку землі на сьогоднішній день. І, по-моєму, в вашій студії, я не пригадую хто, але правильно навів слова предстоятеля Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, який сказав, під час війни землею не торгують, під час війни за землю воюють. От і ми, люди, воюємо за неї. Дякую тому, за вашу... Тому ми захищаємо інтереси понад 70% українського суспільства. А те, що ті так звані слуги неадекватно реагують, в тому числі на ті слова, коли були сказані тому так званому учаснику нібито бойових дій, який там відсиджувався, картоплю чистив, і коли йому в вічі сказали, що ти є псевдо-атошник, він, ну, видно, не втримався, і пішли руки-кулаки. Але те, що влада показує, перекручується і намагається зробити. От я зараз сижу в цій студії, ви бачили, в якості підозрюваного, якому світить від 4 до 7 років тюрми. Бо я нібито підняв руку на державного діяча. Державний діяч – це є державний муж, який думає в першу чергу за людей, за народ, а не за свій шлунок. Пане Олексій, але ви бачили заяву «Слуги народу» після цього інциденту, який трапився, власне, на комітеті, де ви брали участь. Вони сказали, що є задіяні, чи були задіяні проросійські сили.
Це хто сказав? Заява «Слуги народу» офіційно, їхньої фракції про це. Послухайте, «Слуга народу» вже, це, напевно, суцільна проросійська сила. Тому що ми бачимо той самий нормандський формат, що діялось після нормандського формату, намагання ухвалити закони про так звану децентралізацію, а фактично встановлення диктатури, введення тих префектів і розкрой України, так само протягування земельних питань. Найгучніша справа, це є, я вважаю, що на сьогоднішній день вони поставили основне завдання – дискредитувати тих, хто втримав мир на теперішній час в Україні. Волонтерів зробити якимись жуліками, добровольців зробити вбивцями, учасників бойових дій зробити або алкоголіками, або наркоманами, і все це розказувати, що це є російська рука, російський слід. Та ми вже то проходили, і в минулому скликанні розповідали, всі, хто проти влади, це рука Москви. Та це є маячня. Це серіал «Слуга народу 4». Thank you.